Два в одному. У Дніпропетровську завершилися чемпіонати України з плавання серед юнаків і юніорів. Змагання підтвердили резерв Олімпійської збірної України «Гідний». Об'єднаний турнір зібрав на блакитних доріжках басейну «Метеор» більше 500 учасників. Аби визначити найкращих серед такої кількості юних майстрів з усіх куточків України, потрібен час. Щодня змагання тривали нон-стопом по 6 годин. Так, лише у перший день провели 96 запливів у 12 індивідуальних видах програми і 6 в естафетах. Рекорд поставили хлопці на дистанції 100 метрів вільним стилем – 22 запливи для визначення найкращих. А рекордних результатів було зафіксовано 4. І якщо Юлія Стадник відзначила одним вищим досягненням України, то Андрій Хлопцов одразу ж трьома. Сьогодні йому 15, але результати киянин демонструє не юніорські. Він чинний чемпіон України серед дорослих, а на рекорд пішов вже на першій своїй дистанції 50 метрів на спині. Не було так, прямо страшно плити. Я спокійно себе чувствував, знав, що должен виграти. Ну і проплив по хорошим результатам. Я хотів поставити рекорд України на цій дистанції. Не знаю, сколько я сейчас проплыл, но думаю, наверное, побил. Потому что я могу поставить ВДУ, у меня день рождения 10 декабря. Я хочу именно побить и ВДУ, и рекорд Украины, чтобы красиво смотрелось. Хлопцов – талановитий плавець. Плаванням займається лише 5 років, з яких перших 2 тренувався у своє задоволення пару разів на тиждень. Батько-тренер не відбив у хлопця бажання перемагати. Мається бажання і харків'янка Марія Колесникова. У Дніпропетровську вона здобула 4 золота тільки на індивідуальних дистанціях. Конкуренція на Україні слабовата. От Росія – конкуренція дуже сильна, тобто там результат за результатом, сота, секунда в секунду. Ну, будем вытягиваться на их уровень, потому что есть соперницы как в России, как Полина Егорова, такая сильная соперница. Также есть и девочка в Венгрии, из Голландии, сильные результаты, надо на них подтягиваться, обгонять. Сьогодні Колесникові 14. За віком їй навіть зарано виступати на юніорському чемпіонаті Європи. Тож у харків'янки, яка має спільну спеціалізацію з лідером дорослої збірної Дариною Зєвіною, усе попереду. Зєвіна дуже сильна суперниця і, виходить, рекорд дуже високий. Тобто, поки я до її рекордів не дотягиваю, але у мене ще є час. Будемо тренуватися, виганяти. Я на дуже багато младше Зєвіна і, вона в мої роки так не була, вона чуть позже виконала майстра, але це ще ж не показатель. У Дніпропетровську на своїх дистанціях Колесникова перемагала більш ніж впевнено. Скажімо, на 200-метрівці на спині випередила суперниць на пів басейна. На іншому полюсі перемога лучанки Юлії Смаль на 100-метрівці брасом. На долі секунди вона пропливла швидше за Тетяну Кудако. Перемога мені дає, я буду отримувати стипендію. І дуже рада, мій тренер радий, що перемога – це перший раз. Найбільше моєї суперниці – це є Сонцева. Так що будемо тягнутися, перемагати. Хлопцов, Колєснікова, Смаль – яскраві представники нового покоління українських плавців. Коли прийде їхній час? Ми сподіваємося, що потихонечку ми почнемо допомагати цим хлопцям, які обладають талантом, которые обладают желанием выйти на самый высокий международный уровень. И наша задача будет, безусловно, им помочь раскрыть их талант. Вот эти соревнования как раз это уже больше о Олимпийских играх в Японии, которые состоятся в 2020 году. Вот здесь из этих 500 детей точно есть олимпийский чемпион в Японии. Усі учасники чемпіонату – старшокласники. Поки що вони знаходять час змагатися. Як зберегти це покоління найперспективніших для збірної після випуску зі школи, коли, як кажуть, доведеться обирати свій шлях у житті? Всіх взяти під крило – це фактично невозможно, тому що я займаюся руководством збірної команди України. Основна задача збірної команди України – це підготовка до Олімпійських ігор. Тобто ми дивимося вже на спортсменів, які займають спорт вищих досягнень, показують дуже високі результати. Безусловно, багато діти підуть вчитися в університет, але багато і залишаться. І в моїй позиції я вважаю, що дуже правильно навчитися совміщати вчобу і спорт. Тому що спорт рано чи пізно все одно закінчується, і потрібно виходити в життя. Виходити в життя людям, які працюють, ведуть інший образ життя. І якщо ти не уділив цьому увагу в юності своїй, то потім це буде складно наверстати. Руслан Свірін, Костянтин Циринок, телеканал «Київ».